Микола Томенко продовжує виховувати патріотів. До Черкас він привіз черговий дітище – український щорічник. Проект зініціював особисто віце-спікер та засновник Фонду «Рідна країна» ще 3 роки тому. Діловий щоденник українці щораз удосконалюють. Від своїх попередників український щорічник 2013 відрізняється не лише кольором, а й наповненням. Зокрема, побільшало персоналій. Тепер їх понад 1000. Йдеться не лише про діячів культури, а й науковців та військових. Наклад видання зріс удвічі. Ще 10 тисяч щоденних патріотів України. Ще 10 тисяч. Ми розширюємо свою територію, бо чим більше тих патріотів, які роблять конкретну справу, як казав Іван Якович Франко, колись, коли там десь його інтелігенція скритикувала, що він слабий борець за Україну, там десь заграє і з Європою, і з Росією. Він завжди казав, що я конкретну роботу роблю, що біда нашої інтелігенції полягає в тому, що патріотів багато, а робітників мало. То як би на українській ниві нам робітників трошки збільшити, по патріотів воно ніби багато, особливо під час виборчої кампанії. Такими щорічниками фонд забезпечує освітян та бібліотекарів. Всі інші можуть придбати його в магазинах від жовтня. Я вважаю, це унікальне видання. Крім українського щорічника, фонд «Рідна країна» реалізує багато добрих ідей. До кінця року світ побачить факсимільне видання першого альбому Тараса Шевченка. Ми там готуємо певні відкриття. Тому що, виявляється, в цьому альбомі 58 аркушів, але 2 не вистачало. В архіві Гальченко знайшов ці ще 2 аркуша. Ми вперше покажемо найповнішу версію, з якою працював Шевченко, а не з якою, яка експонується в архіві. Це буде 60 аркушів цього альбому. Це частина петербурзьких замальовок, частина записів київських. Також «Рідна країна» продовжує пропагувати спорт та здоровий спосіб життя. Утім, на Черкащині таким справам поки що раді не всі. В Чорнобаях самих минулому році ми зробили спортивний майданчик для дітей в школі. І на відкриття цього спортивного майданчика приїхав Томенко, Гресь, ще деякі наші друзі. На відкриття цього спортивного майданчика не пустили діток. Та опускати рук представники фонду «Рідна країна» не збираються. Попереду багато цікавих проєктів. Ольга Скорик, Василь Саєнко, Вікка новини.